СБУ викрила незаконне вилучення з держвласності земель Національної академії аграрних наук на близько 1,5 мільйона гривень. За версією слідства, оборудку організувала колишня керівниця відділу Держгеокадастру в Берегівському районі. Перебуваючи на посаді, фігурант нелегально переоформила на місцевих приватних забудовників земельні ділянки держустанови. Попередньо державі завдано збитків на близько 1,5 мільйона гривень. Колишній посадовиці оголошено про підозру у вчиненні злочину, тривають слідчі дії. Встановлюється можлива причетність інших осіб до корупційної діяльності.